Ярославе, привіт. Я рада тебе вітати у команді «Металіст 1925». Розкажи нам для початку, як проходять збори у новій команді? Чи комфортно тобі взагалі морально і фізично перебувати тут? Привіт. Я дуже радий опинитися в цій команді. Знаю тут дуже багатьох. Безпосередньо з людьми, з футболістами, з якими я грав. Чи за ту, чи за іншу команду, але багатьох гравців знаю. Збори в нас, будемо так говорити, нелегкі, можна сказати, важкі. Ми бігаємо і над виносливістю працюємо. Тренери наші закладають фундаментом, так говорити. Ну, в емоційному плані, будемо так говорити, цікава. Цікава якась така прогулянка має в нас вийти. Так, так. Ти досить досвідчений гравець, який грав достатньо багато не в українських командах. Це були команди і Білорусі, і Узбекистану, і ти довго грав на Кіпрі. Скажи, чому повернувся все-таки до українського футболу? Це був твій свідомий вибір, чи так склались обставини? Грав на Кіпрі 3 роки, але дуже хотів повернутися в Україну. Я українець, і ви собі не уявляєте, як ти в чужій країні, навіть якщо б там живеш 3-4-5 років, тебе все одно, ну мене тягне додому. І я був варіант повернутися в Україну, але в першу лігу. В них були амбітні плани, і вони... Ти погодився. Да, я погодився на їхні умови і лишився вдома, у Львові. Я впевнена, що багатьом буде цікаво щось почути про кіпрський футбол. Взагалі, чим він відрізняється від українського? Ну, там досить технічні гравці, там високі швидкості. Всі думають, Кіпр, там легка прогулянка, ну, я б не сказав. Там є досвідчені гравці, які пограли в топових чемпіонатах, а приїжджають вже на Кіпр, щоб завершувати кар'єру. Тобто рівень футболу, ну, високий, будемо так. А рівень життя? Країна дорога, там треба отримувати хорошу зарплатню, щоб ти з сім'єю міг прожити. Якщо ти там будеш отримувати відносно там, 3 тисячі, 4, ну, ти не виживеш. Ти виживеш, але... Але це буде, зовсім не те життя, якого хотілося. Да, так, буде дуже важко. З моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ти взагалі вірив, що зможе відновитися український футбол? Що він зможе існувати навіть при таких обставинах? Ну, я в момент, коли агресор напав на нашу землю, я не думав про футбол взагалі. Так. Я не хотів навіть думати, що який футбол мені... Я поставив перед собою, напевно, не то, що мету, а задачу, що я тим чи іншим буду допомагати, хоч щось. Там, чи волонтерити, чи на початках ми це робили, і нас це виходило. І навіть незважаючи на те, що я можу виїхати з країни, тому що в мене 3 дітей, я сказав і дружині, і собі, що я Україну не покину. Тобто я буду тут до кінця, я знаю, що наші Збройні Сили переможуть, і я буду з нашою країною в щасливий момент. Тобто ти одразу розумів, що ти навіть при можливості виїхати, ні, я не поїду. Ну, так, немає смислу. Я прожив, я ж тобі говорю, я прожив на Кіпрі 3 роки, я знаю, що таке Європа. Нас там ніхто не чекає. Ну так, це такий штамп, який думають, ну, ось десь там краще. Європа, класно, класний, я поїду в Німеччину, поїду в Францію, в Іспанію. Нас там ніхто не чекає. Так. Ми там чужі. Я собі, ну, я знаю, там є можливість, діти, можливо, би виїхали на Кіпр там до родичів, там мого найменшого сина, там є похресники, тобто вони могли поїхати, але вони нас, саме смішніше, що вони нас запрошували. Приїжджайте, приїжджайте. Я собі уявляю, я приїду до них з 3 дітьми, і вони мені через тиждень скажуть, та ні, навірно, чоловіче, давай їду в Україну назад. Такого плану. Звичайно, там на початках, ну, можливо, місяць ще мене мою сім'ю витерплять, а потім все. Де ви взагалі були сім'єю на початку війни? У Львові. Ми були постійно у Львові.
Ми були на зборах, ми прилетіли з Турції якраз 22-го, здається, ми прилетіли. 23-го в нас ще було тренування. І вночі якраз, ну, я очікував, що можливо щось буде таке. Але я не думав, що в таких масштабах. Я думав, що вони просто можуть нас налякати. Так, ну багато хто. Але дуже, дуже великі масштаби, і я по собі просто знаю, що наш народ, наш український народ витерпить багато чого, але запам'ятає і не пробачить. Я з тобою погоджуюсь. Збори — це такий достатньо важкий період для футболіста. Це коли час, коли йде і подвійне навантаження, це час, коли ти не бачишся з сім'єю. Тобто, чи настав в тебе вже той такий зламний період, коли вже важко морально і фізично тут знаходитись? Слава Богу, що є айфони, і я можу переговорити з дітьми, побачити, по крайній мірі, їх. Звичайно, що сумую важко, тому що останнім часом я перебував завжди біля них, і вони біля мене. Найменший син питається: «Тато, ти де?» І це однозначно, і це... не то, що в спокої залишити. Він постійно, наскільки я б з ним не розмовляв: «Тато, ти де? Я в Києві, я теж їду в Київ», знаєте, такого плану. Ну, це трошки важко, звичайно, в психологічному плані дуже важко. Зараз приїде, чи приїхала вже дружина, тому буде в психологічному плані трошки легше, хоч на 5 днів, але трошки буде. Психологічному плані. Як ти взагалі вважаєш, команда готова вже до чемпіонату, чи ще ось цей от час, який у вас залишився, він вам потрібен? Я думаю, що він нам необхідний. Це дуже важливо буде для нас зараз ці 20 днів. Треба підготуватися. Ми вже зіграли не одну гру, але ми знаємо наші помилки, знаємо, над чим треба працювати. І ми, і тренерський штаб. І я думаю, що тренерський штаб нас виведе на дуже хорошу гру, на дуже хороший рівень. Будемо на це сподіватися, так? І скажи нам, які в тебе цілі та задачі, як у гравця в цій команді? Допомагати, як я вже трошки побачив і знаю, що в нас дуже багато молоді в команді, тому буду допомагати в першу чергу молодим футболістам. Підказувати в чомусь, можливо, психологічно так само підтримувати їх. Це не менш важливо. Тренерський штаб на мене розраховує, я це відчуваю. Тобто я буду прикладати максимум зусиль для того, щоб команда перемагала. Тож я бажаю тобі успіхів та якнайкраще реалізувати себе у цій команді. Дякую, дякую тобі. Дякую.